735 хлопців з Одещини повинні поповнити лави захисників України, згідно із затвердженим Кабміном планом. З них 337 відправлять до Збройних сил, 328 служитимуть в Національній гвардії, прикордонниками стануть 25. А до колишніх залізничних військ, а тепер Держспецтранспорту, відправлять 45 юнаків. Загалом же осінньому призову підлягають 13 570 молодих українців. На ці потреби держава виділила 65 мільйонів гривень.